Згадай самарянку, що всіх закликала послухати Спаса, якого пізнала, з тих пір проминули віки та літа, та завжди живою криниця є та. Там спів солов'їний, де Божа криниця, де золотом стиглим схилилась пшениця, і вічного щастя, де всіх повнота, то Божа криниця, криниця свята. Там спів солов'їний, де Божа криниця, де золотом стиглим схилилась пшениця, і вічного щастя, де всіх повнота, то Божа криниця, криниця свята. Тяжке сьогодення лякає людину, ми маєм втіху навіки єдину. У нас є криниця, живая вода, то слово спасіння, то слово Христа. Там спів солов'їний, де Божа криниця, де золотом стиглим схилилась пшениця, і вічного щастя, де всіх повнота, то Божа криниця, криниця свята. Там спів солов'їний, де Божа криниця, де золотом стиглим схилилась пшениця, і вічного щастя, де всіх повнота, то Божа криниця, криниця свята. Стомлена спрагла вся земна країна, прийди до Ісуса, до Божого Сина, туди, де криниця, жива в ній вода, і знайдеш спасіння у ніг лиш Христа. Там спів солов'їний, де Божа криниця, де золотом стиглим схилилась пшениця, і вічного щастя, для всіх повнота, то Божа криниця, криниця свята. Там спів солов'їний, де Божа криниця, і золотом стиглим схилилась пшениця, і вічного щастя, для всіх повнота, то Божа криниця, криниця свята. Знайдіть нам ще 152 «Я спасіння знайшов». Я спасіння знайшов, як до Бога прийшов, усім серцем я вірю в Ісуса. Він спокій дав мені тягар, зняв з душі в Сина Божого. Вірую я, вірю я, вірю я. Усім серцем я вірю в Ісуса. Вірю я, в Сина Божого вірую я. Він мене відкупив, вірою я прийняв. Усім серцем я вірю в Ісуса. Неізмінній любві він хранитель душі, в Сина Божого вірую я. Вірю я, вірю я. Усім серцем я вірю в Ісуса. Вірю я, вірю я. Тепер він зі мною є все, усім серцем я вірю в Ісуса.
Слава Богу, дорогі брати і сестри. Я вас всіх запрошую до молитви, встанемо. Великий, святий, могутній, праведний Господь і Бог, сьогоднішній цей недільний день, святий Божий день, Господи Боже дорогий, ми є на цьому місці. Ми прийшли, Господи, щоб поклонитися Тобі, щоб скласти цей жертівник, Господи, щоб ближче наблизитися до Тебе, Боже, щоб відчути Твою милість, Твою ласку, Господу. Сьогодні перед нами є богослуження, і ми віримо, що Ти приготував слово для нас. Ми віримо, що Ти благословиш наших братів, Господи, які будуть передавати Слово Твоє святе. Ми віримо, що буде укріплятися віра наша. Ми побачимо милості Твої більше і більше, Господи Боже, достойний Ти слави, достойний Ти хвали, Боже дорогий. Сьогодні цей тривожний час, сьогодні люди покладають свої надії на різні речі, але ми ті, хто покладаємо надію на Тебе, ми ті, хто приходимо до підніжжя, Господи, Голгофського Христа, ми віримо, що Ти є наш Спаситель і Відкупитель, Ти є охорона наша, Ти є життя наше, Ти Господь наш і Бог наш. Слава Тобі, вічний Боже. Сьогодні ми віруємо в такого Бога. Благослови це богослуження. Пісні, які будуть співатися, нехай будуть Тобі на славу, нехай будуть вони Тобі приємні, на радість нам, Господи Боже, щоб ми зливалися з цими хорами небесними. Дай, щоб це слово було зрозуміле, доступне для кожного з нас, щоб ми могли вміщати це слово, Господи Боже, розтворяти його нашою вірою, жити і рухатися цим словом, щоб прославилось Твоє дивне і святе ім'я. Великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дякую. Всякий жаждущий иди пей с источника воды живой, кто верит в Сына, кто любит Сына, всю твою жизнь Он обновит. Аллилуйя, Христу хвала. Аллилуйя, Христу хвала. Аллилуйя, Христу хвала. Аллилуйя, Тебе, Иисус, хвала. Если ты устал, изнемог в пути, Он рад помочь на земном пути. Ношу всю снимает, силы обновляет, во всех скорбях помощник Он. Аллилуйя, Христу хвала. Аллилуйя, Христу хвала. Аллилуйя, Христу хвала. Аллилуйя, Тебе, Иисус, хвала. Ты просил огня, и Он даст тебе. Встанешь радостно и вперед пойдешь. Лишь Ему доверься, на Него надейся. Всю твою жизнь Он обновит. Аллилуйя, Христу хвала. Аллилуйя, Христу хвала.
Слава Богу, браті і сестри. Ми раді сьогодні бути в Домі Божим. Again, where God, He speaks to us. Де Бог говорить до нас. He speaks to us through circumstances. Він говорить до нас із тими ситуаціями, які є навкругом нас. You know, for whoever is, I'll start from online, whoever is watching us online, І я почну з нашого онлайн сервісу, хто дивиться на нас онлайн. who's going through sicknesses. Може ви слабі. You know, we're gonna continue to pray for you guys. Ми молимося і будемо продовжатись молитися за вас. Because we know this finally hit our church as a whole. Бо ми знаємо, що ця слабість, вона прийшла до нашої церкви. But our God is greater. Але наш Бог, він є більший. Glory be to Him. Слава Богу. Our God is great. Наш Бог, він є великий. And He is above all sicknesses. Він є більший, чим всі слабості. He is above all spiritual Він є sicknesses. вищий, чим всі ці духовні проблеми. And His plans are above our І plans. його плани є вищі, чим наші плани. You know, and His intentions, Його наміри, they're good. вони є добрі для They're нас. good for you and I. Вони є добрі для тебе і для мене. And if we depend on God in this, І якщо ми будемо надіятися на Бога, we'll see His glory. ми побачимо Його славу. Glory be to Him. Слава Богу. You know, I want to revisit a topic. Я хочу знову говорити про одну тему. A brother, he stood here several years back. Один брат, він тут на тому самому місці стояв пару років назад. You know, and I'm going to mention a few points. A few points I would like to remind us this morning. І я хочу декотрі такі пункти знову сказати сьогодні. And the rest, what was laid on my heart. І ще дещо, що він сказав, я ще хочу дещо додати, те, що є на моєму серці сьогодні. You know, and this is from Genesis. Це буде із першої книги Біблії. Who doesn't know where Genesis is? It's the first book in the Bible. Якщо ви не знаєте, де ця книга, ви просто відкривайте вашу Біблію, це є перша книга. First chapter. Із першого розділу. And I would like to read a few verses. Я хочу прочитати пару віршів. In the beginning, God created the heavens and earth. Now the earth was formless and empty. Darkness was over the surface of the deep. And the Spirit of God was hovering over the waters. And God said, "Let there be light," and there was light. God saw that the light was good, and He separated light from darkness. God called light day, and darkness night. And there was evening, and there was morning the first day. The creation of the earth. Ми бачимо, що це є створення землі. The creation of the universe. Це є створення не тільки нашої землі, але навіть всього в космосі. And God, He done everything in order. І Бог все в своєму часі зробив. You know, and I remember that the brother that spoke on this topic from a different angle. І брат, який говорив на ці теми, він з другої сторони це говорив. And he says that this chaos that was happening in this world. І він говорив про цей хаос, який був в цьому світі до створення землі. That happens in many families today. Цей самий хаос, який є в декотрих сім'ях навіть сьогодні. It happens in many hearts today. Він є в багатьох серцях сьогодні. This chaos happens in the nation, in this broken world today. Цей хаос, він буває в світі, навіть в нашій країні. And we are witnesses of this. І ми всі бачимо це. You know, but back to the creation. Але давайте назад подивимося на створення світу. That God, He created the heavens and earth. Бог, він створив небо і землю. It's not debatable. Це не є для щось, що ми можемо про нього дебат робити. You know, especially us believers. Ми як віруючі. You know, we trusted God. Ми довіряємо Богові. We trust Him with this life.
Ми довіряємо Богові з нашим життям. We trust Him with the life to come. І ми довіряємо Богові з тим життям, яке має прийти на небі. Just at times we trust Him more with the life to come that we never seen, more than this life that we live Але today. буває таке, що ми довіряємо Богові більше із тим життям, яке буде на небі, а не з тим життям, яке є зараз на цій землі. Because when something is revealed to our eye, Бо коли щось є відкрито для наших очей, we start rethinking things. ми починаємо передумувати дещо. We start to readjust. We start to change our mind in certain things even. Ми починаємо міняти дещо в нашому житті, деколи наше думання теж міняє. Is God really capable of this? Чи Бог дійсно це може зробити? Can I trust in the path, the course that God is taking me on? Чи я можу довірити Богові із тим путем, який Бог мені дав сьогодні? Dear friends, but one more time. Але знову, браті і сестри, кажу, The creation of the world, Бог створив все. it was done in order. Воно все було зроблено в своєму часі, in its own steps. You know, the first time, and we looked at God, He created, He went in threes a lot of times. І ми бачимо, Бог, Він працює через номер 3. And I just want to point out today how orderly God is. І ми можемо бачити, як Бог все заорганізовано зробив. You know, the first day He created the light, Перший день зробив Бог світло. then the atmosphere, А тоді Він зробив атмосферу. and then He created the sun, moon, and atmosphere, and then dry ground and plants. А тоді Бог створив землю суху. You know, and we look how constructive, how orderly God's creation is. І ми можемо бачити, як заорганізовано Боже створення є. The first, God creates the environment for the sun and the stars. Перше, Бог, Він робить це місце для тих зірок, для того сонця, для місяця нашого. And then he creates an environment for the birds and the seas. А тоді Він робить це місце для тих пташок, для тих риб. And then He creates an environment for us humans and animals. А тоді Він робить місце для тебе, для мене. And the way God created this earth, He done everything in such an order. І Бог дуже заорганізовано все зробив, все в своєму часі. Imagine if God created, animals first before He created the ground. А тепер подумаймо, що би стало, якщо б Бог створив всі тварини до створення землі. We Що would би було? have swimming animals or flying animals. Ми б мали собаки або щось інше, яке літає. You know, and it's true, and it's funny to us, but us people, we don't always think things through in our life. І може це трошки смішно, але ми в нашому житті не дуже все передумаємо, коли ми це робимо. But when God was creating the earth, Але коли Бог, Він створив землю. He knew what should come first. Він знав, що має перше прийти. He first created the light. Він перше створив світ. He creates the environment for those three things. А тоді Він робить ці місця для тих трьох речей. And then in the same order, He fills those gaps, those environments that He just created for His А creation. тоді, після цього, Він наповняє ці місця. You know, and the sun, moon, stars, birds, and then animals, they come in the same І ми order. бачимо ці зірки, ці пташки і ці тварини, вони в правильний час приходять на нашу землю. Dear friends, when God creates something, Коли Бог щось творить, He does everything in order. Він все в своєму часі робить. Dear friends, you know, this morning I would like to, say, І в нашому ранішньому часі я би хотів сказати, you know, if God is in your life, якщо Бог є в твоєму житті сьогодні, if He's truly in control of your life, якщо Він тримає контроль над твоїм життям, there's going to be order in your life. то все буде правильно заплановано і все буде в своєму часі. You will have order in all that you do. І все буде правильно зроблено. Порядок, Буде order. порядок. Dear friends, and this order comes in your home.
І цей порядок, він прийде до твого дому. This order comes in your bedroom. Цей порядок прийде до твоєї спальні. This order comes in your car. Цей порядок прийде до твоєї машини. There's order in all that you do at work. І буде порядок в твоїй роботі. Sure, there's different, obstacles that we encounter. Знаєте, будуть трудні моменти. And they do happen. Вони приходять. But the way we deal with these things, there will be order in our life. Але як ми поступаємо в тих трудних моментах, в цьому ми можемо побачити порядок. Nobody is secure from surprises in life. Ніхто не є такий утверджений, щоб в нього ніколи не був сюрприз в його житті. And life throws surprises at us. І життя, воно нам дає всякі сюрпризи. Dear friends, but if you have your trust in God today, Але якщо ми довіряємо Богові сьогодні, and not where partially of your life you want to control, and the other part of your life you let God take care of. або може ми розділяємо наше життя і даємо Богові участок і довіряємо йому з тим участком, а дещо тримаємо собі. It's never gonna work. В цьому не буде порядок. Imagine if we're driving in a car and all passengers had a steering wheel. Подумаймо, що би було, якщо ми всі їдемо в машині, є 4 люди, і 4 люди мають свій руль, щоб керувати. The car wouldn't know what direction to go in. Машина би не знала, куди їхати. There would be a catastrophe. Би була катастрофа якась. Dear friends, and that's what happens when one steering wheel is in your hands and the other one is in the hands of God. І це є така сама ситуація, якщо ми тримаємо руль і даємо Богові свого руля. Dear friends, the trust in God. Довірство Богу. It's a much more serious topic than we think it is. Це є дуже важлива тема. It means to let go, to not hold on. Це означає, що ми повинні відпустити руля над нашим життям і дати все Богові. Dear friends, God, whenever He does something in your life, Коли Бог щось робить в нашому житті, there's order. повинен бути порядок. When God does something in your life, Коли Бог щось робить в твоєму житті, He starts with light. Він починає з світла. In the beginning, God created the heavens and earth, and there was darkness. Коли Бог все створив, перше було темнота. And at first God said, let there be light. І тоді Бог сказав, най буде світло. We know that when God first started working on our hearts, І ми розуміємо, коли Бог перш почав працювати над нашим життям. Before cleaning a bedroom or a house, you can't start from cleaning and then turn on the lights. Подумаймо, не можна починати прибрання хати без світла. And first God, He turns on this light in your life. І спочатку Бог, Він включає світло в нашому житті. But at times we get defensive. We say, no, God, this is, everything is in order. І ми починаємо обіжатися з Богом. Боже, все в порядку. Що ти робиш, Боже? Why are you bringing this area of my life to light? Боже, чому ти освітлюєш цей частинок мого життя? I don't like when the exposure that is in my life. Мені не подобається, коли всі це бачать. Dear friends, but God, at times He reveals, He exposes. Але Бог, Він в своєму часі, Він відкриває. He brings light. Він приносить світло до цього Dear friends, місця. God is light. Бог, Він є світло. And before He started to work on the chaos in this world, І до початку хаосу в цьому світі, He brought light. Він приніс світло. And then He started reordering and reconstructing everything. А тоді Він почав організацію всього, і Він почав створення всього. Dear friends, if God brings light into your life, Коли Бог приносить світло це в наше життя, if the Holy Ghost convicts your heart this morning, якщо Дух Святий, Він касається нашого серця сьогодні, and if God, He starts pointing out areas in our life і коли Він починає показувати нам інші місця в нашому житті, that we do not like to talk about, ці райони нашого життя, про яких ми не хочемо говорити, talk about it to God. проговори про це з Богом. He'll understand you. Він зрозуміє тебе. His light, His exposure is not to humiliate a person. Його світло, це не є, щоб просто тебе
попозорити. You know, it's to humiliate the sin, but it's to help us, to bring us so that we would continue, so that we would be able to walk in this light. Він це робить, щоб показати нам наш гріх, щоб ми далі могли йти за цим світлом. So that we wouldn't return to the darkness. Щоб ми назад не поверталися до цієї темряви. Today a lot of people, they still live in darkness. Сьогодні багато людей далі ходять в темряві. They may be around people that walk in light. Вони можуть бути кругом людей, які є в світлі. And they may show up on Sunday morning service. І вони в неділю вранці можуть прийти в служіння. You know, and their best friends can be top, leaders, pastors, А ministers. їхні найкращі друзі можуть навіть бути пастора. You know, but that does not mean, that everything is light in that individual's life. Але це не означає, що там світло сяє в кожній частині цієї людини життя. Dear friends, when God starts working on the heart, Коли Бог починає свою працю над нашим серцем, He starts with sanctification. Він починає очищення. The way to bring light into someone's life Так світло приходить в наше життя through this sanctification. через очищення. Dear friends, and God, He knows what He's І doing. Бог, Він знає цю працю. You know, and order, I'm going to return back to order. І ми знову повернемося до Порядок. порядку. When God, He does this work in your life. Коли Бог, Він робить цю працю в нашому житті. You know, there's not only order in your personal life. Тут не тільки є порядок в нашому персональному житті. There's order in your ministry in the church. Також є порядок і в церкві, і в нашому труді. You know, where your ministry brings people to unity. Де наш труд, він доводить людей до єдинства. You know, and it's not a ministry. God's not in a ministry of someone whose ministry causes disunity, disruption. Бог, можна побачити, де Бог працює і де не працює, і Бог не працює в тих місцях, де немає єдинства. Where there's chaos. Там, де хаос є. You know, sure there may be outbursts, but when it's a continual thing. Там, де, знаєте, бувають моменти, де люди не можуть з'єднатися в думці, але якщо це все є, то це і проблема. It's time to invite God or to give control of your ministry to God. Якщо немає єдинства і його ніколи не було, то значить треба цей труд віддавати назад Богові. And ask God, which direction, how will you lead me in this? І просити, Боже, ти керуй цим, куди ти поведеш. Dear friends, the work of God, Оце і праця Божа. it brings order. Праця Божа, вона доводить до порядку. The work of God begins with light. Божа праця починається з світла. And lastly, the work of God brings life. І ми бачимо, що праця Божа, вона приносить життя. All that God created. Все, що Бог створив. You know, it wasn't just in those three sections. І знаєте, це не є